4 українських бійці дістали поранень на півдні Донеччини протягом доби, що минула. Приморський напрямок залишається найгарячішою ділянкою зони АТО. Загалом за добу поранено 6 захисників. Бойовики помітно активізувалися напередодні ввечері. Обстріли фіксувалися практично на всіх ділянках фронту. 4 рази окупанти відкривали вогонь вже сьогодні. Минулися без втрат, повідомили у штабі.